Доброго ранку. Прямо зараз я читаю Мадоку на годиннику 6. Я не дуже багато просунулась, бо текстом хочеться смакувати. Я, чесно кажучи, часом повертаюся, перечитую і дуже-дуже кайфую. Все, зупиняюсь, бо біля мене спить чоловік, і зараз він прокинеться і мене буде пити. До речі, мушу сказати, що весь влог я знімала на ось цього красня. Це мій новий телефон Samsung S10, і він, чесно кажучи, неймовірний. До речі, крім того, що він дуже-дуже класний, ще тут є неймовірна програмка Samsung Health, якою я активно користуюся. І до нього ж я купила собі фітнес-браслетик. Просто гляньте, він по ціні сяомішного, але класно синхронізується, неймовірно крутий екран, дійсно. А якщо у вас самсунгівський телефон, то я його вам рекомендую. Фішка в тому, що він синхронізується з цим додатком. І мова йде не тільки про звичайне рахування кроків, але, до прикладу, якщо ви займаєтеся певними програмками, або ж, до речі, тут є медитація, бігаєте і так далі, тому подібне, воно само кожної секунди рахує ваш пульс. Як на мене, це дуже-дуже круто, і взагалі програма дуже класна, набагато крутіша, ніж айфонівське здоров'я. Це я вам точно гарантую. Тому оцю пару я вам рекомендую. Якщо у вас якийсь Android, то погляньте на нього. Бо коштує він як стандартний, звичайний, всіми нами любимий сьомівський Mi Band, але виконує набагато більше функцій. Тому от візьміть собі до уваги. Я ж знаю, чесно, новим гаджетам дуже-дуже рада. Вирішили з Дмитром сьогодні знов піти до водички. До водопою. Ось туди. Я з книгою, Діма з ноутом. Подивимося, як нам вдасться. Знайшли місце? Типу там йде? Не знайшли місце. Вперше зі мною трапилось те, про що я чула щодо книжки Амадока. От читаю історію і геть забула, кому ця жінка, ким приходиться. Але дуже нагадала мою власну бабцю. Мова йде про жінку, яка замолоду переїхала з Росії в Україну і дуже дивувалася корінному населенню. Загалом, то той факт, що деколи читаєш і не розумієш, а до чого це тут, але біси з ним, це так цікаво, і це так правдиво, і це так щемко. У мене замість парила сьогодні метро. От, продовжую читати. Тут, до речі, в книжці дуже цікавий опис Лозвиженки біля Андріївського узвозу, де ми з тобою проходили, і чесно, він мені якось так прям дуже в настрій, дуже по-моєму. Ці будівлі схожі, а не так. Я розповідаю, що ці пагорби, ця нова забудова викликає в мене неприємні відчуття. Тривогу, неспокій, роздратування. Ці будівлі схожі на порожнисті декорації, на картонні коробки з зефіром. Навіть не з зефіром, не з еклерами. Це ще можна було б прийняти. Помічаєте, які вони мертві, скільки них знущання. Коли я тут опиняюсь, мене починає переслідувати відчуття, що я живу неправильно. Ну, погодься, воно якось так дуже схоже, там такі прям як лялькові кольорові будиночки, вони дуже мені здається. Вони ще розмальовані таким кольором, не, як ніби цукерочні. Ну от, і типу ця фраза прям мені дуже, дуже описала мені моє враження. Мені, звісно, там було гарно, але відчувалася якась така, знаєте, начебто ти прийшла в якісь декорації до якогось фільму. Як Гансель і Гретель. Прийшла до цього цукеркового будинку. Так, ну типу, да, таке у мене було відчуття. А ви бували там яко? Я читала до логічної крапки, до нового розділу «Її чоловік», це 143-я сторінка. Чесно, весь цей текст, він неймовірний. Усі ці історії, які переплітаються і знову розходяться паралельними лініями, дуже цікаво. Я і справді зупинялась, рефлексувала, читала якісь уривки Дмитрові. Дуже-дуже потужний текст, і хоч і не справді клаптиковий, але тим не менш дуже цікавий. Я, мабуть, на зараз зупинюсь, попробую все-таки побігати, от. І, можливо, вже аж на вечір повернусь до цього читання. Я, чесно, тішуся, що я взяла за оцих, читаю 24 години, хоч і не всі 24 години читала, але тим не менш, той факт, що я так багато часу провела з цією книжкою, так з нею подружилася, так з нею зрослася, що точно не покину її читати ні завтра, ні післязавтра, ні аж до останньої сторінки. Вийшла щойно на пробіжку і слухала «Дім яком», але якось так пішла в свої думки, що вимкнула аудіокнижку, і, мабуть, сьогодні вже слухати не буду. Останні там сторінки 2-3 перечитаю перед сном, бо і справді, ну, випала. І з мене таке дуже-дуже рідко трапляється.
якось навчилася слухати аудіокнижки. Здебільшого я їх слухаю, до речі, через Абук, що я вам рекомендую, залишаю він зонних посилань. І типу можу їх слухати і при ходьбі, і при бігові. І ну, типу, часто люди кажуть, що типу, аудіокнижки не їхні, вони губляться. А я якось перестала це робити. А от зараз прям таки пішла в свої думки дуже далеко і таки загубилась. Тому це трапляється і зі мною. От, на годиннику вже 14:30. Я зараз ще, мабуть, півгодинки буду бігати. А потім повернусь додому і ще почитаю Мадоку. І на цьому, мабуть, мій марафон завершиться. Слухайте, вже зібралась лягати спати і згадала, що не записала вам фіналочку, чим закінчився мій читацький день. Я дуже-дуже довго бігла, якось так прям захопилась пробіжкою, що в кінцевому рахунку бігла близько години. Вперше цього року пробігла більше 5 км, і дуже рада з цього приводу. А коли повернулась, почала читати Амадоку і... Власне, фінал розповім вам, як просунулася по книгам. Покажу спочатку, дім в якому. Я вам говорила, коли бігла, стомила мене ця книжка, постійні діалоги, я випадала з неї. І я спочатку думала, що можливо питання в тому, що я дійсно пішла кудись в свої думки, хоча давно зі мною таке не траплялося за аудіокнижками, бо я, направду, час від часу підчитую, підслуховую через додаток Абук. Залишу вам внизу посилання, тому, в принципі, такого за мною не було. А тут прям таки я не могла сконцентруватися. Повернулася до книжки, і знову мене вибісили ці постійні діалоги. Я не знаю, я дам їй ще один шанс. Я думаю, спробувати влаштувати собі знову якийсь такий, типу, читацьку годину, щось таке, і попробую щось цю книжку. Якщо не вдасться, то не буду себе мучити. Тому що, зважаючи на те, яка там хороша ідея, якщо вона написана про паскудно, так воно і є. І Амадока. Слухайте, це любов. І це не просто любов-любов. Я навіть подумала, що, можливо, я буду влаштовувати прямі ефіри з читаннями. Тобто я читатиму вам уривок книжки, далі ми з вами будемо говорити про книгу, або в принципі прямі ефіри на Ютубі. Робитиму я це, якщо робитиму на вихідних. Обов'язково дайте мені про це знати в коментах, чи було б вам цікаво такий формат. Поки я думаю, що було б класно це робити щосуботи, до прикладу, о 18 годині. Якщо ви за, то напишіть, будь ласка, це в коментах. Можемо там навіть разом якусь книжку пообирати. Поки, впевнено, це буде Амадока. Тут я на... Зараз вам скажу, на якій сторінці. На 166-й. Я почала трошки цей наступний розділ. Слухайте, що мені подобається. Книжка неймовірно класно написана, але попри те, видно, що вже вечір, в мене вже рука пливе, от кого, не знаю, знімаю себе чи не знімаю, але ну хоч чуєте в неї, слава Богу. Амадока. Вона дуже класно написана, ми з вами вже все обсудили, але окрім того, там загадка на загадці, там історія на історії, там тобі тільки-тільки здається, що ти вже щось починаєш розуміти, як авторка знов все викручує, перекручує. Слухайте, то це класно. Я реально, я кайфую від цієї книжки. Браслет, коротше. От, дайте ка. Загалом я своїм читанням задоволена. Чому задоволена? Тому що я дійсно знайшла книжку «Любов», це Мадока. Я зрозуміла, що мені трошки складно з цією книжкою, «Дім в якому», тому я не знаю, яка в неї буде подальша доля. Тому якось так. Сподіваюся, вам було цікаво цих 2 дні зі мною. Якщо так, дайте мені про це знати. Можливо, будемо робити щось таке частіше, хоча, знаєте, не обіцяю. А от прямі ефіри – це тема. Тому давайте обсудимо, як вам така перспективка.